Чітко визначено, що для категорії населення, сама вартість природного газу як товару визначається Кабінетом міністрів України, а плата за послуги транспортування природного газу визначається Національною комісією регулювання електроенергетики України. Що ж насправді відбулося 28 березня на засіданні комісії регулювання електроенергетики? На той час було прийнято рішення про те, що для прозорості і чіткого розуміння, хто за що платить, особливо населення, було виділено в окрему плату саме газ як товар і в окрему плату послуги з транспортування. От і послуги з транспортування, що включають відшкодування понесених затрат підприємствами, такими як управління магістрального газопроводу і облгазами, умовно назвали платою за приєднану потужність. Тобто колишній тариф транспортування природного газу був перейменований і переконтизовано в плату за приєднану потужність. Які зміни були з 1 квітня? Відповідно до, як вам відомо вже, до даного моменту і на даний момент промисловість та комунальне побутове підприємство дійсно сплачують окремо два рахунки. Вони сплачують окремо за транспортування природного газу і сплачують окремо за газ як за товар і мають право і вільний вибір постачальника природного газу. Наприклад, для міста Мукачево, місто Мукачево вже на сьогоднішній день діє близько 33 трейдерів, які спокійно продають природний газ підприємствам міста Мукачева, підприємці міста Мукачева, в тому числі в цьому році повністю відкритий ринок природного газу для бюджетних організацій і бюджетні організації шляхом тендерних закупівель також визначили зі своїми постачальниками природного газу. Залишається єдине підприємство, що надає послуги з доставки цього природного газу, це ПАЦ «Фертогаз». При цьому відповідно і несе затрати на доставку зазначеного газу. Чому було таке прийнято рішення для категорії населення? Тому що, більше за все, для населення також треба відкривати вільний ринок природного газу. І населенню кожен з нас, як громадянину, може кожен з нас вибирати собі постачальника природного газу, який заведе йому лімін природного газу, і наша компанія доставить цей природний газ безпосередньо споживачу. Чому ж такі визнали це все негативно? А тому що до цього часу, на мою думку, я протестую, я буду висловлюватися лише від свого імені, тому що ще раз наголошую, ПАЦ «Фертогаз» не формує ніякі тарифи. І тому я буду говорити від свого особистого імені. Значить, станом до 1 квітня діла єдина ціна для категорії населення у розмірі 6879 гривень за 1000 метрів кубічних. З 1 квітня планується, що ціна на газ як за товар буде становити 6078 гривень, але для кожного споживача окремо, в залежності від наявності у нього газових приводів, тобто яку потужність цих він буде використовувати, ціна буде визначатися окремо. Відповідно, в залежності від потужності газових приладів було визначено 5 основних типів лічильників, типу розмір яких відповідає тому газоспоживаючому обладнанню, що встановлено у назвах помешкання. Розрахунки, звичайно, для Закарпаття досить такі неприємні. Одні з найвищих по Україні. Ну, ще є такі дрібні, ну, у вас не повна вся інформація, є дрібні пади, які ще більше тариф на приємні потужності. Чому саме так? Чому в Закарпатті вищий тариф, ніж, наприклад, в тому самому Дніпропетровській області, або Вінницькій, або Волинській і так далі? Складність газопостачання Закарпаття полягає в тому, що Закарпаття – це гірська місцевість. І тому із загальної кількості газопроводів, а це 7700 км,
газопроводи високого та середнього тиску складають 70%. І відповідно вартість обслуговування високого та середнього тиску газопроводів значно вища, ніж низького тиску. Це і збільшена періодичність входу і так далі. Це і специфіка роботи. В інших областях дана пропорція з ознакою навпаки. Далі.